Пропозицію управління культури облдержадміністрації оголосити 2015 роком українського поета Василя Симоненка підтримала постійна комісія обласної ради з питань освіти, науки, культури. Підготовку до відзначення у січні 80-ї річниці від дня народження відомого земляка вже розпочали. Майже готові. Це ремонт хати в Бівцях. Майже вирішено в Тарандицькій школі зроблена кімната, дооформлюється музей, будуть меморіальні дошки, вказівники на дорогах підготовлені. Школьна програма Симоненка повинна бути кожен день. І те, що він писав, воно з нами назавжди залишається. Звільнити від плати батьків, чиї діти перебувають в інтернатних закладах, таке звернення до обласної ради підготували у департаменті освіти і науки. На Полтавщині дітей, які потребують допомоги, 130. Там же навчаються й діти із зони АТО та тимчасово окупованої території Криму. Законодавець нам передбачає, що 25% до 25% може звільнятися від батьківської плати, якщо на те є відповідні причини, тобто складні життєві умови, низькі доходи громадян і таке інше. Тобто, коли доходи загальні сумарні на сім'ю, менше від прожиткового мінімуму, діти військових, які загинули під час виконання військового обов'язку, ну, тобто передбачений цілий ряд категорій, які звільняються від батьківської плати. Усі ці пропозиції мають схвалити на пленарному засіданні сесії обласної ради 19 грудня. Немає заперечень? Немає. Дякую.